Усім привіт! Давайте сьогодні приготуємо дуже смачний і нескладний в приготуванні сливовий пиріг. Розпочинаємо приготування з тіста, і для цього нам знадобиться пшеничне борошно, розпушувач, яйце кімнатної температури, цукор, ванільний цукор або екстракт ванілі і м'яке вершкове масло. У тарілку відправляємо м'яке вершкове масло і цукор. Перемішуємо. Додаємо яйце. І ванільний цукор або екстракт ванілі. Перемішуємо. Об'єднуємо борошно і розпушувач. Перемішуємо. І додаємо до яєчно-масляної маси. Перемішуємо. В результаті виходить щось таке м'якесеньке, можливо, місцями навіть трохи липке тісто. Перекладаємо тісто на плівку. І відправляємо у холодильник на той час, поки ми підготуємо начинку. Буквально хвилин 10-15. І для начинки нам знадобляться сливи, пшеничне борошно, холодне вершкове масло, цукор і мелена кориця. Спочатку приготуємо пісочну крихту, яка має назву штройзель. До пшеничного борошна додаємо корицю і цукор. Перемішуємо. Додаємо кубики холодного вершкового масла. І утворюємо крихту. В результаті виходить ось така ароматна, пряна, пісочна крихта штройзель. Тепер підготуємо сливи. Розрізаємо їх навпіл. Дістаємо кісточку і половинки розрізаємо ще навпіл, тобто розрізаємо сливи на 4 частинки. Все, сливи є. Я буду випікати пиріг в ось такій роз'ємній формі, діаметр 20 см, дно застелила пергаментом. Дістаємо з холодильника наше тісто. І ось так пальцями розминаємо його. Формуємо бортики. Тепер щільненько ребром викладаємо сливки. За бажанням додатково сливи можна присипати цукром для того, щоб під час випічки вони виділили більше соку. І висипаємо крихту. Відправляємо пиріг випікатися у духовку розігріти до 170 градусів на 40-45 хвилин. Дістаємо готовий пиріг з духовки і залишаємо до повного остигання. Все, пиріг вже повністю охолов, знімаємо його, виймаємо його з форми. Все, ось такий простий, швидкий, нескладний, дуже смачний пиріг вийшов. Сливовий пиріг готовий, тепер у вас є ще один класний, смачний, ароматний, нескладний в приготуванні і досить швидкий варіант випічки зі сливами. Тож обов'язково пробуйте готувати, підписуйтесь на канал, на телеграм-канал, пишіть коментарі. До зустрічі у наступних відео і давайте розрізати пиріг.